Лисівська водойма поповнилась новими мешканцями. Сюди із Слов'янського розплідника привезли чергову партію риби. Протягом року маленькі рибки вирощувалися у розпліднику, тож до ставка потрапили вже гарненькі мальки. Привезли їх у спеціально обладнаному контейнері для живої риби. Випустили водойму всю до однієї. Зароблення було рибою толстолобом, білим амуром і карпом. Я думаю, виросте риба. Через 3 роки буде десь вже 3,5-4 кілограми. Цього разу запустили більше 8 тисяч мальків. Звісно, через збільшення вартості молодої риби доведеться збільшувати і вартість риболовних карток. Цінова політика виросла в рази. От нам прийшлося за то ж зароблення в цьому році заплатити вже 33 тисячі. Денежок хазяйству, коли ми обходилися 20 тисячами. Так що цінова політика на отловочну карточку, хочемо ми чи не хочемо, але буде повищатися. Тепер дозвільна картка на вилов риби у цьому господарстві коштуватиме 150 гривень. Тобто на 30 гривень дорожче, ніж торік. Для членів товариства діятиме 50% знижка. Риба у цьому ставку найрізноманітніша. Вибір чималий. Карась, окунь, красноперка. Судак запустили, короб, це основне, білий амур, толстолоб, це те, що заробляється. Щоправда, поки що ловити її заборонено. У нас з 1 апреля по 10 июня період нереста. Розрішення, некоторі обмеження в розрішенні на рибалку. Це одна удочка з берега з одним крючком, або один спінінг, теж з берега. У Красноармійському районі для загального користування лишається лише міська нульовка, перший та другий ставки та річки. На всіх інших водоймах вилов риби заборонений навіть однією вудочкою з берега. Порушників правил суворо штрафуватимуть. У 340 до 680 гривень штрафу за нарушення, ну і плюс за виловлену рибу віддільна ущерба. Вся процедура зариблення водойм ретельно контролюється рибохороною, тож все документально підтверджене та відповідає всім вимогам. Вже через тиждень планують у господарстві запустити у Лисівський ставок ще 15 тисяч голів коропа.